Скажіть, будь ласка, що вам відомо, як зараз фактично розгортається ситуація на цій ділянці фронту, і Соледар, вочевидь, ставить ще більш напруженою точкою в останні дні, ніж зараз є Бахмут? Йдуть бої важкі. Ворог намагається штурмувати місто, йдуть міські бої фактично. Але українська оборона міцно стоїть, тобто місто продовжує бути під українським контролем, ключові точки продовжують бути під українським контролем. Тобто, в принципі, за там останні декілька діб, ну, можна сказати, що йдуть дуже важкі бої на цій ділянці. Попри те, що ворог кидає туди фактично вже всі резерви, все, що в нього лишається, просунутися і взяти місто він не може. Тобто надзвичайно важка ситуація, але продовжує бути контрольованою, і українська оборона продовжує витримувати ворожі штурми, наносити ворогу величезні втрати. Тобто ворог продовжує сточувати свої сили на цьому напрямку. Пане Андрію, яка мета вам зрозуміла, чому ворог кинувся туди? Це спроба з флангу перерізати постачання і якось втрутитися в цей плацдарм бахмутський? Чи щось специфічно в Соледарі може бути важливим для окупанта? Ну, бачите, вже з'являються ось ці заяви на відео від Пригожина про тонелі підземні, про якісь інженерні споруди, які є у Соледарі і так далі. Ну, це один напрямок. У нас, коли кажуть битва за Бахмут чи Бахмутський напрямок, то ну дехто думає, що це лише місто Бахмут. Насправді це велика ділянка фронту, кілометрів 50, і включно з Соледаром. Це все один напрямок, і ворог він намагається наступати то на південному фланзі, то на північному фланзі, переносить якби акценти, намагається знайти якісь шпаринки в українській обороні, але ви бачите, вже півроку битва тут триває і не може він поки що знайти ці шпаринки. Українська оборона продовжує стояти, хоча битва дуже інтенсивна і дійсно останній там тиждень вона вже здавалася б інтенсивніше, вже нема куди, але вона продовжує бути, ну, інтенсивність продовжує зростати. Ну, очевидно, що їхній план після того, що ми бачимо останні дні, це намагання охопити Бахмут тепер уже з північного флангу через Соледар. Ну, але поки що, я ж кажу, попри всі зусилля, які вони докладають, попри те, що вони б'ються головою об стіну, глобально в них нічого не міняється. Тобто продовжує бути стійкою українська оборона. От кожен солдат, хто зараз на бахмутському напрямку, це безумовно герой, витримує абсолютно шалений тиск, але продовжує виконувати задачі, продовжує бити, знищувати ворога. Пане Андрію, ось саме про цей напрямок і Інститут дослідження війни і британська розвідка висловлюються, що за їхніми оцінками дійсно це є частиною спроби охопити з флангів Збройні сили України у Бахмуті, але за їхніми висновками Росії важко досягти чи не вдасться досягти, це от напряму слова, які використовують їхні аналітики у своїх зведеннях, цього результату. До якої тактики вдаються, зокрема, і в Соледарі? Це все та ж жива сила, чи це щось іще з російського боку? Ну, вони не навряд чи продумують якусь нову революційну тактику. Тактика піхотних штурмів під прикриттям артилерії. Це, в принципі, те, що відбувається в більшості випадків. Ну, звичайно, у них вже зменшується кількість живої сили, у них зменшується кількість артилерії, тому що, власне, вона знищується українськими силами оборони. Але тактика, вона, в принципі, незмінна. Тут щось там особливо нового складно розказати. Тобто, піхотний штурм. Артилерійська підготовка, піхотний штурм. Артилерійська підготовка, піхотний штурм. Це, в принципі, те, що відбувається кожен день. Пане Андрію, коли президент говорить про підсилення Збройних сил України, позиції Збройних сил України на цьому напрямку, то що можна і треба протиставляти саме такій російській тактиці, артилерійській підготовці, піхотному штурму? Чи є якийсь запит у військових, чи ви можете сказати, що от вам потрібно щось таке, що українців точно захистить, а росіян буде перемелювати легше?
Ну, українцям потрібно більше зброї. Українських солдат достатньо мотивації для того, щоб захищати свою землю. Я думаю, що за цей вже майже рік повномасштабної війни це зрозуміло всім. Потрібно більше зброї. Багато зброї на війні не буває. Чим більше, тим краще. Танки, авіація, ракети, артилерія, снаряди, всі види боєприпасів. Ну, все потрібно, тому що це війна, це тотальна війна, і звичайно, що це потрібно від наших західних партнерів. Вони нам допомагають, за це дякуємо, але ми постійно говоримо, що цю допомогу треба збільшувати, тому що це пришвидшить перемогу України і отже завершення війни, настання миру. Єдиний шлях до миру через перемогу, єдиний шлях до перемоги – це пришвидшення її через збільшення кількості зброї, яка передається Україні. Я думаю, це, в принципі, зрозуміло і так, і всі зусилля нашої дипломатії, вони теж на це спрямовані, на роз'яснення цієї ситуації, що будь-яке зволікання з передачею Україні зброї – це просто затягування війни, це затягування, ну, скажімо, важких боїв, це більше втрат і так далі. Тому, звичайно, зброя – це головне і це номер один. Все інше у нас є. Ну, у нас це зброя є зараз, просто її треба, звичайно, більше.